17-річна дівчина, на жаль, отруїлася чадним газом з генератора. Сталося це на Київщині у селі Білогородка. Причина – неправильна експлуатація бензинового генератора. Таке кажуть у Державній службі надзвичайних ситуацій. Потерпілу передали медикам. Зараз вона перебуває у лікарні. І рятувальники наголошують, обов'язково дотримуйтеся правил використання генераторів. Головне, що слід пам'ятати, генератор можна використовувати тільки на вулиці. І також варто слідкувати за тим, щоб відстань між пристроєм та стінами – будівля становила не менше 6 метрів.